Українські позиції на Донбасі сьогодні обстріляли терористи 8 разів, кажуть у штабі АТО. Найбільше били по Донецькому аеропорту 4 рази. Також поблизу Литовища під обстріл потрапив патруль місії ОБСЄ. Ніхто з міжнародних спостерігачів не постраждав. Втрат серед українських військових також немає. Більше новин з Донбасу у Володимира Карабана. Це відео знято на околиці Донецька. Терористи зараз перемістилися сюди, кажуть місцеві жителі. Під час режиму тиші бойовики не припиняють обстрілювати українських військових. Сьогодні слышны взрывы. Они не такие частые и стреляют, ну, раньше били из центра города. А сейчас они разместили свои орудия где-то, ну, ближе к окраине. Б'ють по аеропорту. А це сам аеропорт. Протягом першої половини дня його обстрілювали 4 рази, кажуть у штабі АТО. Проти кіборгів терористи використовують снайперську зброю та гранатомети. Також протягом доби обстріляли позиції АТО в районах населених пунктів Старий Айдар, Кримське, Дебальцеве. Били поблизу Чорнухіного, Станиці Луганської та міста Щастя. Українські військові вогонь у відповідь на атаки терористів не відкривають, кажуть у штабі АТО. Натомість зачищають підконтрольні території від диверсантів. 12 таких розвідників намагалися пробратися в тил українських армійців у районі населених пунктів Голубівське та Новотошківське. Під час затримання зав'язався бій. В результаті бою основну частину диверсійно-розвідувальної групи було знищено і 2 терористи затримані. Їм надано необхідну медичну допомогу та доставлено визначене командуванням місце для проведення допиту. У своїх показах один з полонених терористів, зокрема, повідомив, що інструктаж та конкретні завдання їхній групі давав офіцер Збройних сил Російської Федерації. Українські військові продовжують посилений контроль для знешкодження терористичних груп і проникнення незаконної зброї до зони, підпорядкованої бойовикам. На блокпостах іде перевірка кожного підозрілого автомобіля. В РНБО кажуть, це дає результати. Минулої доби бійці АТО затримали спільників ватажка бандформування та виявили автівку зі зброєю. Володимир Карабан, Перший національний.